Так. У нас тут були заминки, вибачайте, бо тільки світло буквально 3 хвилини назад включилося, і ми мусили перелаштовувати все обладнання, але добре, що вже є світло, якісь були поломки. Хтось явно не хотів, щоб ми говорили про відходи. Я думаю, що можемо починати. Доброго дня учасникам нашого сьогоднішнього вебінару. Отже, ми продовжуємо серію вебінарів на тему пріоритетів Європейського зеленого курсу і що вони означають для України, як їх можна трактувати в українських умовах. Сьогодні тема вебінару вкрай важлива для громад, для кожного з нас це є ефективне управління відходами. На жаль, проблема відходів дуже гостро стоїть в усіх регіонах України, і для її вирішення європейський досвід є ключовим. Знаємо, що в багатьох європейських країнах ситуація значно краща, в деяких країнах вже рівень захоронення відходів прямує до нуля, і Україні, звичайно, цікаво знати, якими методами європейські країни досягають цього, які принципи екологічної політики, які орієнтири дають такі гарні результати. Тому саме про це, на що орієнтується Європа в сфері управління відходами, і що Україна може почерпнути з цього, саме про це будемо сьогодні говорити на нашому вебінарі. Презентацію сьогодні буде мати керівник юридичного відділу організації «Екологія, право, людина» Ольга Мелень-Забрамна. Орієнтуємося, десь півгодини буде тривати презентація, і далі хвилин 20 у нас буде час на питання і відповіді. Також трансляція буде відбуватися на Facebook-сторінці EPL, тому запрошуємо ставити свої запитання в чаті нашої трансляції, а також в Фейсбуці. У мене поки що є інтернет. Пане Андрію, якщо можна нам запустити ролик для того, щоб ми налаштувалися на відповідний настрій нашої сьогоднішньої розмови, який панує в багатьох прогресивних країнах Європейського Союзу. Тому прошу нам показати ролик наших колег з ЕІБІ, Європейського екологічного бюро. Тоді переадресую це питання до пані Гани. Ага, пані Ганна має ролик Так, запустити. я тільки що надіслав посилання. Так, добре. Так, перепрошую за технічні неполадки. У нас знову пропало світло, але будемо пробувати на мобільному інтернеті. Слухай, не гуляй, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи було видно ролик? Ні, не було. А, не було видно ролик, ясно. Ви, може, не мали права, Гануся, на. Давайте, може, пізніше тоді.
Добре, в принципі, можна пізніше, дійсно, буде можливість підключитися. Я можу тоді почати, поки Гануся налаштовується. Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Ольга Мелень-Забрамна. Я працюю в організації керівником юридичного відділу і вже багато років глибоко вивчаю питання поводження з відходами, в тому числі європейські практики поводження з відходами. Для цього аналізуємо і літературу відповідно, директиви, спілкуємося з колегами Європейського Союзу, оскільки наша організація є членом Європейського екологічного бюро ЕІБІ. Це така велика парасолькова організація. Так, от зараз вже, здається, мав би працювати ролик. Залишається тільки плей натиснути. Плей, так. Так, дякую, Гануся. Так, цей ролик дозволить нам трошки налаштуватися, власне, на такий настрій в стилі нових відходів, бо бачимо зараз по Європейському Союзу, по тих політиках, які вони приймають, в тому числі політиці Green Deal, зеленого курсу, там є також налаштування на нуль відходів. Тому ми будемо сьогодні про це говорити. Отож, чому якраз така тема вебінару, чому я цим займаюся, власне, що багато років вже в EPL ми працюємо з європейськими колегами з EIB, з українськими колегами з нуль відходів, яких, до речі, багато бачите, долучилися до нашого вебінару. Також долучаємося і до різних ініціатив, в тому числі і брали участь в відвідинах інфраструктури поводження з відходами деяких європейських країн, бачили це все зсередини, як це все відбувається, як втілюються політики Європейського Союзу і законодавство Європейського Союзу в сфері поводження з відходів. Через те вирішили також і проаналізувати, по-перше, подивитися, які нові цілі Європейський Союз собі поставив у зв'язку з запровадженням Європейського зеленого курсу, яке їхнє бачення. Ну і також зрозуміти, як далеко Україні до цих цілей і що треба зробити, щоб ці цілі досягнути. Отож, почнемо. Так, зараз я поширю свій екран. Отож, в першу чергу Європейський зелений курс говорить про відходи, але говорить про відходи як частину, такий наскрізний елемент системи циркулярної економіки або економіки замкненого циклу. Та, в Європі вирішили вже давно, що відходи не можна просто так викидати, це велика розкіш, через те вони повинні бути частиною економіки, намагатися мінімально випускати відходи з цього виробничого циклу. Ну,
І, власне, для цього і на рівні Європейського Союзу було розроблено концепцію, план дій по економіці. Економіка передбачає, треба враховувати на всьому життєвому циклі від виробництва, від виробництва, навіть від видобування корисних копалин, від виробництва і закінчуючи тією стадією, коли ці товари стають відходами. Тому, власне, і політика в Європейському Союзі в сфері економіки замкненого циклу дуже багато говорить про відходи і закликає всіх виробників відходів, все-таки виробників товарів, перепрошую, все-таки враховувати те, що буде з їхніми товарами, враховувати поводження з відходами, коли вони розробляють ці товари. Бо зрозуміло, що треба на цьому ранньому етапі це робити, оскільки коли вже ці товари стали відходами, це вже трошки запізно це враховувати. Тому має бути такий фокус на поводження з відходами при переході до економіки замкненого циклу. Так, зараз хвилиночку, наступний слайд. Тому в рамках Green Deal, Європейського зеленого курсу, було розроблено план дій щодо економіки замкненого циклу, там чи циркулярної економіки, як називають. На жаль, в Україні в різних політичних документах є вживання різних термінів. Одні вживають економіки замкненого циклу, і інші політичні документи говорять про циркулярну економіку, тобто немає, на жаль, єдиного також і підходу, як правильно цей термін називати. Ну, якщо мені більше імпонує все-таки економіка замкненого циклу, тому що циркулярна, вона для мене пов'язана з електричним приладом, циркуляркою, а не зовсім не з, власне, таким циклом, замкненим циклом економіки. Отож, основними такими речами, на які спрямована економіка замкненого циклу і план дій, це є в першу чергу на такі види відходів, які сьогодні становлять таку велику небезпеку і є таким фокусом для країн Європейського Союзу через великі обсяги утворення таких відходів. Це в першу чергу відходи електронного обладнання, оскільки багатьох в країнах ЄС є досить високий рівень добробуту, і люди дуже багато мають гаджетів, і навіть коли гаджети є ще працюючими, вони все рівно купляють нові, і утворюється величезна кількість таких відходів електричного електронного обладнання. Також є велика проблема, і на сьогодні навіть наші партнери з організації EIB, Європейське екологічне бюро, і інші організації просувають необхідність виборювати право на ремонт, right to repair. Бо це є великою проблемою в багатьох країнах. От, власне, ці відходи навіть не відходи, а саме електричне електронне обладнання дуже іноді важко поремонтувати. От, і багато людей хотіли би все-таки уникнути переведення цих товарів у відходи, але просто не можуть їх поремонтувати через дизайн такого обладнання, через інші чинники, через відсутність запасних частин. Через те зараз на сьогодні йдеться про те, Європейський Союз планує переглядати директиву щодо екодизайну для того, щоб врахувати ці всі моменти, для того, щоб врахувати такий необхідність продовження життєвого циклу товарів, тому що багато електричних товарів є просто не то що одноразові, але мають дуже короткий такий життєвий цикл. І зроблені так, щоб люди їх дуже швидко викидали, щоб вони застарівали, викидали і купували нові, бо нові товари насправді іноді і коштують дешевше, ніж товарів, на жаль, так і є, особливо ті товари, які надходять з Китаю, вони насправді дуже мають низьку ціну. Тому будуть переглядатися директиви щодо екодизайну із врахуванням всіх цих аспектів, а також із врахуванням необхідності зменшення небезпечних речовин, які використовуються при виробництві цих товарів електричного та електронного обладнання. Також ще одним аспектом таким, ще одним навіть фокусом таким плану дій щодо економіки замкненого циклу в сфері відходів є поводження із текстилем, тому що обсяг утворення відходів текстилю є просто величезні. Є навіть дані, що кожної секунди там утворюється вантажівка текстилю.
І цей текстиль майже не переробляється, там дуже низький, менше 1%, напевно, переробляється текстиль, тому з цим треба щось робити. Плюс при виробництві текстилю також використовуються небезпечні забруднюючі речовини. Через те Європейський Союз у 2021 році затвердив європейську стратегію сталого текстилю, Strategy for Sustainable Textiles, і вона, власне, передбачає ці всі проблеми і закликає Європейський Союз по-іншому і виробників цих товарів з текстилю так виробляти ці товари, щоб вони, по-перше, мали довший цикл життя, тобто були такі більш витривалішими, якіснішими, щоб використовувалися менше забруднюючих речовин при їх виробництві, щоб ці товари можна було переробити. А також закликає, власне, виробників, щоб вони все-таки збирали текстиль, переробляли, і потім перероблений текстиль також пускали в нові товари і нову продукцію. Також одним з важливих також аспектів є пластик. Пластик викликає величезне занепокоєння на рівні Європейського Союзу. Я буду ще трошки далі про нього також більш детальніше говорити, оскільки для пластику є також свій окремий політичний документ. План дій щодо пластику, де, власне, вказано цілі для виробників товарів для того, щоб зменшити використання пластику, зменшити використання небезпечних речовин, взагалі зменшити споживання пластику як такого і нафти, споживання нафти для виробництва пластику, бо насправді також передбачається, що використання пластику через 20 років подвоїться вдвічі, тобто це насправді дуже великі обсяги. Отож, про пластик ще будемо говорити трошки пізніше. Також план дій щодо економіки замкненого циклу також говорить про відходи їжі, food waste також є окремим таким елементом занепокоєння, оскільки дуже великі обсяги їжі марнуються, і в різних країнах є різні такі дуже цікаві креативні компанії, акції, як заставити людей думати про те, що вони купувати менше, для того, щоб менше їжі марнувалося, бо насправді виробництво цієї всієї їжі має дуже такий серйозний карбоновий слід, вуглецевий слід, і впливає не тільки на зміну клімату, а й на всі елементи навколишнього природного середовища. Це і пестициди, які використовуються, це і вода, і так далі, і викиди транспорту, та інші речі. Також йде це про вдосконалення, наступним елементом це є упаковка. Йдеться про вдосконалення законодавства, яке стосується упаковки. Зокрема, буде переглядатися директива про упаковку і відходи упаковки 94-го року. Для чого? Для того, що оскільки величезні обсяги пластику використовуються для упакування, власне, треба думати, як зменшити обсяги цього пластику, який використовується для упакування, тобто зменшити обсяги упакування. І також зробити це упакування таким, яке би було легше переробити, тобто щоб воно було більш recyclable, reusable чи recoverable, тобто щоб його можна було переробити, щоб його можна було повторно використовувати і відновлювати, легше його було відновлювати. І ще одним аспектом є тверді побутові відходи, тобто такі звичайні відходи з домогосподарства. Також ціль є те, що треба зменшити, знову ж таки, обсяг утворення залишкових відходів, бо вони є найбільш таким проблемним потоком відходів, який ми розуміємо, що його або спалюють, або воно попадає на сміттєзвалище. І, на жаль, в багатьох країнах, власне, це ТПВ і змішані відходи, вони, на жаль, попадають на сміттєзвалище в більшості, навіть і в 90% і більше. От є, звичайно, більш там прогресивні країни, які також багато і спалюють відходів, але це також не найкращий з точки зору довкілля спосіб поводження з відходами. Ми знаємо, що є в Європейському Союзі діє ієрархія управління відходами, і, власне, що спалення з використанням енергії і захоронення – це є четверта і п'ята щаблі, останні щаблі цієї ієрархії поводження з відходами, тому бажано їх уникати, наскільки це можливо. То я вже трошки говорила про пластик. Насправді, навіть ще до офіційного там прийняття європейського зеленого курсу про пластик вже говорили на рівні Європейського Союзу. Розуміли, що це є велика проблема. Оскільки на виробництво пластику використовується велика кількість нафти,
От і заплановано, що обсяг використання і споживання пластику має подвоїтися в наступні 20 років. Крім того, в Європейському Союзі збирається величезна кількість пластику, біля 27 мільйонів тонн. В 28 країнах, членах Європейського Союзу, було зібрано 2016 року. З них тільки 31% перероблено, 42% спалено і 27% захоронено на полігонах. І ми також знаємо, що багато пластику з Європейського Союзу експортується в більш бідні країни, на жаль, і в цих країнах дуже мало шансів те, що там дійсно він переробляється, швидше за все він просто там захоронюється, цей пластик. Тому з цим треба щось робити, і, власне, Європейський Союз також не відмежовується від цієї проблеми і також, власне, не знімає себе відповідальність за споживання, за таку поведінку. І я буду говорити також далі, власне, в рамках Європейського зеленого курсу, і буде йтися про проблему експорту пластику до інших країн, в тому числі і до України. Бо є навіть дані, були журналістські розслідування про те, що деякі там види пластику і до України попадають, з Англії, наприклад, з інших країн. Статистичні дані з митниці також говорять про те, що деякі відходи пластику до України також попадають. Знаючи наші можливості для його переробки, розуміємо, що дуже часто воно опиняється просто на сміттєзвалищах. Тому це, власне, також є велика проблема з пластиком. Європейський Союз це розуміє. Є також дані про те, що до 20% нафти буде використовуватися через 20 років на виробництво пластику і різних його продуктів. Тому, відповідно, треба це зменшувати. Цим ми зможемо зменшити і добування нафти, і потім і це виробництво пластику. Отож, така статистика, що половина відходів переробляється пластику, половина захороняється, десь приблизно половина і спалюється. На що ж йде той пластик? Є дані, наприклад, в Європейському Союзі за 15 рік, що 30, майже 40% пластику йде, власне, на опакування. Через те, от зміна правил опакування, робота з виробниками товарів, продукції на тим, щоб це опакування було містило менше пластику, є дуже, дуже важливим. Також 19% пластику йде на сферу будівництва, 8-9% на сферу машинобудування, електроніку і так далі. Тобто це вже не настільки великі проценти, власне, які йде на опакування. Через те Європейський Союз питання упакування приділяє серйозну таку увагу і планує навіть переглянути директиву про упаковки та відходи упаковки. От навіть є от види пластику, які взагалі не можна переробити, тобто ті, які, наприклад, від чіпсів такі упакування, шуршики, які містять залишки яких кришки якихось харчових продуктів, вони їх можна тільки захоронити або спалити, вони не переробляються. Через це з цим треба щось робити. Хоча є велика перспектива для переробки от пластикових ПЕТ-пляшок, оскільки вони майже всі можуть бути перероблені або повторно використані. Єдине, що скільки разів їх можна переробляти, це також інша проблема, але наразі хоча б їх зібрати і переробити в ту саму продукцію чи повторно використати, це вже би було дуже великим плюсом для економіки і зменшенням тягарем для навколишнього середовища. Отож, в Європейському Союзі зараз, власне, через ці цілі Європейського зеленого курсу стимулюється дослідження і різні інноваційні проекти, які би досліджували альтернативи пластику, які можна би було робити з побічних продуктів від сільського господарства, від лісового господарства. Тобто якісь альтернативи пластику треба шукати, і Європейський Союз, власне, хоче тут стати ініціатором таких інноваційних рішень для цього. Також, власне, і органічне Європейський Союз також хоче стимулювати виробництво, власне, таких органічного походження товарів, які би заміняли
також пластики, які би легше розкладалися в навколишньому природному середовищі. От, також планується розроблятися і стандарти щодо, власне, розробляються стандарти щодо якості, щодо змісту цього пластику, як сировини в різних товарах і продукції. Отож, що ще стратегія є щодо пластику 2018 року, що вона ще передбачила? Вона також потім втілювалася в відповідних положеннях директив, які вже мають обов'язкову силу для країн-членів ЄС. Передбачила зобов'язання щодо заборони 10 одноразових пластикових предметів. Я також, яких сам скажу трошечки пізніше. Також передбачається покращення дизайну товарів, щоб пластик було легше переробити. Легше дістати цей пластик. Буде дуже часто, на жаль, в різних товарах пластик змішаний з металевими та з іншими предметами, і дуже тяжко їх відділити один від одного, щоб переробити. Тому треба думати над дизайном кожної одиниці товару, щоб все-таки цей пластик було легше дістати. І також в Європейському Союзі ставляться цілі щодо покращення роздільного збору пластику, тому що не скрізь він добре збирається, власне, і коли він добре зібраний, належно посортований, його, звичайно, тоді легше переробити. І також Європейський Союз планує збільшити, модернізувати обладнання для сортування, для того, щоб відділяти пластик, краще досортовувати вже, якщо люди його не посортували, споживачі, і для переробки пластику. Оскільки бачимо, що в Європейському Союзі не весь пластик, який вони утворюють, збирають, переробляється, частково його імпортують. Зрозуміло, що, напевно, однією з причин може бути також відсутність і дороговизна цього процесу переробки пластику, і відсутність, можливо, не таких якісних і достатніх потужностей для переробки цього пластику, через те його просто відправляють в країни, які менше контролюють і на кордоні, і в інших місцях, і цей пластик просто захоронюється. Ну і також Європейський Союз планує збільшити ринок переробки пластику, збільшити попит на перероблений пластик, і хоче, щоб все-таки пластик мав якусь ціну, і цей ринок існував, і дійсно був попит на цей пластик. Це такі в сфері пластику такі плани. Отож, який одноразовий пластик заборонили? Власне, з липня цього року, 21-го року, заборонили такі пластикові одноразові речі, там вушні палички, одноразові столові прибори, кульки та палички для кульок, контейнери для їжі, горнятка для напоїв, контейнери для напоїв, пластикові пакетики, пакетики, обгортки і так далі, і різні засоби. І також ще в планах в Європейському Союзі, згідно, власне, і зеленого курсу, це зменшення споживання до 26-го року одноразових речей, для яких немає альтернатив на сьогодні. Наприклад, там контейнери для їжі, для її швидкого транспортування, горнятка із кришечками для напоїв, кава, чаю і так далі. Тобто все-таки, якщо немає альтернатив, все-таки треба зменшувати, намагатися пристосовуватися і вигадувати багаторазові альтернативи для таких, власне, одноразових альтернатив. Тобто робити реюз в сфері таких одноразових речей. Які ще є цілі ставить Європейський зелений курс і відповідні політики, які розроблені на його виконання щодо пластику? З липня 24-го року має вступити в дію норма щодо досягнення до 25-го року роздільного збору пластикових пляшок в обсязі 77% і збільшення цього обсягу до 90% до 29-го року. Тобто, до 29-го року майже 90% PET-пляшок мали би бути роздільно зібрані і піддаватися подальшій переробці в всіх країнах-членах Європейського Союзу. Отож, пластик будуть до 29-го року, будуть забирати його зі сміттєзвалища, власне, навіть не забирати вручну, але просто зменшувати попадання таких PET-пляшок до сміттєзвалищ, до сміттєспалювальних заводів.
ну і також в різні несанкціоновані місця. І які ще є цілі до 25-го року? З 25-го року 25% переробленого пластику має стати сировиною для нових ПЕТ-пляшок. З 2030 року 30% переробленого пластику має піти в виробництво ПЕТ-пляшок. Тобто вже закладені на рівні ЄС-норми щодо того, скільки переробленого пластику повинно йти знову в виробництво нових ПЕТ-пляшок, оскільки це дійсно великий потенціал. Майже всіх ПЕТ-пляш, всі ПЕТ-пляшки вже використані, які є відходами, можна переробляти в такі самі нові пляшки. Тому тут вже Європейський Союз закладає цілі, які країни повинні дотримуватися з 25-го року і з 30-го року, власне, пляшки мають йти з, не всі, але частина пластику на виробництво має йти з переробленого пластику. Таким чином і будуть стимулювати ринок пластику як вторсировини. Також, що цікаво, щодо пластику, є ще проблема не тільки з такими пластиковими одноразовими речами, багаторазовими речами, є ще проблема з рибальським спорядженням, який складається з пластику, оскільки його дуже часто залишають в морі, і воно стає причиною гибелі біорізноманіття, риби його ковтають, ковтають інші морські ресурси, не ресурси, морські тварини. І крім того, воно осідає і на дні, і заплутується, і в морях взагалі є океанах цілі острови з пластику. Через те в Європейському Союзі хочуть запровадити з 25-го року правила системи розширеної відповідальності виробника для рибальського спорядження, що містить пластик. А також хочу запровадити моніторинг та оцінку пластикового рибальського спорядження з 25-го року. Що таке розширена відповідальність виробника? Я думаю, що більшість, хто в нас тут бере участь в вебінарі, вже знає. Це, власне, обов'язок виробників товарів відповідати за весь життєвий цикл цих товарів і відповідати за збір відходів цих товарів і потім їх подальше поводження з ними, чи то переробку, чи то видалення, чи то повторне використання. Отож, рибальське спорядження до сьогодні не було частиною системи розширеної відповідальності виробника згідно директиви Європейського Союзу, рамкової директиви про відходи. Туди входить в систему розширеної відповідальності виробника, входять автомобілі, зняті з експлуатації, входять електронне обладнання, відходи батарей, акумуляторів і упакування. Та інші види відходів також можуть туди входити. Це вже на розсуд країни Європейського Союзу. Тому тут Європейський Союз вирішив також поборотися з цією проблемою, власне, через забруднення пластиковими відходами морів і океанів. Тому що там, коли проводять аудити різні дослідження в берегових державах, власне, те, що знаходять на берегах, то 30% відходів дуже часто це є різні пластикові одноразові речі, про які ми вже говорили, які Європейський Союз планує запланував заборонити їх використання, а решту також і сітки також є частиною цього. І були непоодинокі випадки, коли знаходили великих савців, китів, дельфінів, і в них в шлунках були, власне, пластикові сітки. Тому це є дійсно великою проблемою. Також Європейський Союз хоче, щоб пластикова, власна промисловість, вона стала інноваційною такою смарт-промисловістю, при якій дизайн та виробництво повністю поважали потреби у повторному використанні, ремонту пластикових речей, переробці. І ця промисловість, власне, має стимулювати розвиток цієї промисловості, має стимулювати нові робочі місця. І що має мати, також буде мати, звичайно, позитивний вплив на навколишнє середовище, зменшить викиди парникових газів і зменшить залежність від викопного палива від нафти, що також дуже важливо, і допоможе також Європейському Союзу, Європейському континенту стати кліматично нейтральним континентом, як вони собі також це запланували в Green Deal, в зеленому курсі.
І також в 20-му році було прийнято план дій ЄС на зустріч нульового забруднення, який також торкається проблем відходів. Зокрема, фокусом цього плану дії є забруднення повітря, води та ґрунтів і зменшення забруднення повітря, води та ґрунтів, в тому числі і відходами. І до 2030 року в цьому плані дій встановлено певні цілі в сфері поводження з відходами. Це покращення якості вод через зменшення відходів, пластику у морях. От ми вже говорили про сітки, от якраз через встановлення системи розширеної відповідальності виробника для виробників сіток. Власне, такий пластик у морях можна буде і зменшити. І також зменшити мікропластик, що викидається у довкілля на 30%. І ще одна ціль стосується твердих побутових відходів, тобто зменшення на 50% обсягів змішаних побутових відходів, оскільки ми бачимо, що, на жаль, у багатьох країнах Європейського Союзу дуже зростає кількість відходів, в тому числі змішаних на одного жителя Європейського Союзу. Були дані навіть, Європейський Союз подавав, що на одного жителя ЄС відходів упакування щороку припадає 173 кілограми, тобто це така досить велика і значна сума, через те також за це треба боротися, ці показники зменшувати. Тому обсяги таких утворень твердих побутових відходів, відповідно змішаних, мають бути зменшені. Які цілі ставить Європейський Союз також щодо поводження з батарейками та акумуляторами? Звичайно, що ці види відходів вже давно в Європейському Союзі покриваються системою розширеної відповідальності виробника, тобто виробники відповідають за кінцевий життєвий цикл своїх відходів. Проте, навіть незважаючи на те, що там вже є система розширеної відповідальності виробника, все рівно ці види відходів також є дуже серйозними, впливають на навколишнє середовище, тому Європейський Союз постійно дбає і встановлює додаткові правила все-таки щодо тих батарейок, які потім стають відходами, власне, для виробників цих товарів, оскільки багато і імпортується з інших країн, в тому числі з Китаю. Тому Європейський Союз вказує, що ті батарейки, які постачаються на ринок ЄС, повинні бути сталими, високоефективними і безпечними протягом їхнього життєвого циклу. І також з липня 24-го року Європейський Союз, власне, знаючи, що більшість, напевно, батарей акумуляторів постачається з інших країн, в тому числі з Китаю, він вимагає, щоб ці товари супроводжувалися декларацією про їхній вуглецевий слід. Без такої декларації ЄС не буде таких товарів закуповувати, тобто з липня 24-го року. І також на рівні ЄС, знову ж таки, європейським зеленим курсом встановлюються цілі, додаткові цілі, більш такі серйозні і вищі щодо рівня збору батареїк і батарей. Їх треба підвищити із 45% до 65% у 2025 році та до 70% у 2030 році. Тому це також є такими досить великими серйозними показниками. Бачимо, що незважаючи на існування системи розширеної відповідальності виробника, також не всі обсяги батарей, які утворюються, відходів батарей збираються, через те Європейський Союз кожен раз збільшує обсяги тих відходів, які відходів батареї акумуляторів, які слід роздільно збирати, потім їх, звичайно, що переробити. І також вказано, що всі зібрані батареї повинні бути перероблені та високі рівні відновлення повинні бути досягнуті. Особливо для таких цінних елементів, як кобальт, літій, нікель та свинець. Тобто по максимуму витягнути все з батарей, в першу чергу ці елементи кобальт, літій, нікель і свинець, які потім можуть бути знову пущені в повторне виробництво чи батарей, чи в якесь інше виробництво, скажімо так, сталеварне чи інше виробництво, де вони можуть бути цінними. Тобто переробка, ресайклінг буде досягнуто, якщо більше батарей зібрати і їх якісно переробити на високому рівні.
Щодо відходів електричного, електронного обладнання, також розуміємо, що це такий, я вже говорила, що це є такий дуже серйозний і великий обсяг відходів утворюється, і Європейський Союз постійно вирішує, що робити з цими відходами, як зменшити їх обсяг, як зробити їх такими, що можна переробити, що можна повторно використати. Зокрема, є така ціль, власне, Європейський Союз каже, щоб виробники все-таки покращили термін експлуатації, продовжили термін експлуатації цих товарів, створили можливості їх повторного використання, можливості для ремонту і вдосконалення. Знову ж таки, право на ремонт повинно бути, беручи до уваги також і присутність небезпечних речовин в цих товарах, а також збільшення їхньої енергоефективності. Тобто перед виробниками таких товарів стоїть, власне, хоча, напевно, більшість виробників таких товарів це є китайські підприємства, от, але, власне, і для своїх внутрішніх виробників Європейський Союз ставить такі цілі: енергоефективність, зменшення небезпечних речовин в цих товарах, можливість їхнього повторного використання і ремонту, бо це дуже важливо, власне, мати можливість поремонтувати такі речі, і щоб вони могли бути поремонтовані. Отож, є також і ціль про те, що треба збільшувати частку в цих товарах, які можна переробити, дотримуючись вимог щодо безпеки і продуктивності, можливості для повторного виробництва і високоякісної переробки для того, щоб зменшити вуглецевий та екологічний слід відходів електричного та електронного обладнання. Також виробники товарів повинні подумати, як зменшити одноразовість таких речей і їхнє передчасне застарівання, оскільки це збільшує обсяг таких відходів. Також планують ввести обмеження щодо заборони знищення непроданих товарів електрично-електронного обладнання, але належної якості. Також є на рівні ЄС панує така ідея, щоб зробити таку модель власне з товарами електрично-електронного обладнання, що ці товари не будуть продаватися людям, і люди вже будуть як кінцевими споживачами, це вже буде їхнє головне більше з ними зробити, а ця продукція буде як послуга. І виробник буде зберігати своє право власності на цю продукцію, тоді він потім буде, йому можна буде цю продукцію повертати як власнику, і вже виробник буде думати, що цими товарами можна було зробити. Тобто таку ідею наразі просувають, і наскільки вона буде втілена на законодавчому рівні, то ми ще побачимо. Отож, також, як я вже сказала, просувається право на ремонт та різні похідні права, таких як право на доступ до запасних частин, доступ до місць ремонту, а у випадках електронних приладів це послуг, доступ до послуг по модернізації. Та? Це, наприклад, стосується комп'ютерів, телефонів, закінчується найчастіше, закінчуються обсяги пам'яті, що з цим треба робити, іноді можливості для збільшення обсягу пам'яті немає технічних, а мали би бути, якщо би збільшили обсяг пам'яті, тоді би ці продукти, товари електричне, електронне обладнання могли би нам довше служити і не ставали би відходами так швидко. І також планується розширення критеріїв європейського екомаркування та включення критерія щодо продуктивності, перероблюваності та вмісту складових із перероблених відходів, для того, щоб люди, бачачи екомаркування, могли вже зразу отримати інформацію про те, чи там є вже частка товарів, які були перероблені, тобто чи вторсировина з перероблених відходів отримана чи ні, чи вони можуть перероблюватися і наскільки вони продуктивні. І також всіляко буде пропагуватися продовження життя товару. Це, звичайно, і на законодавчому рівні, ну і різні інформаційні кампанії. Дуже важливо, що Європейський Союз говорить про свідомого споживача, який має право вибору і який поінформований і вживає, і вже його кроки, вони вже є
базується на тому, що він знає, що робити, що, наприклад, товари, які він купить, там лампочки, які він купить, що їх не можна буде переробити, хоча є лампочки, які він купить, він знає, що їх виробник потім, наприклад, забере, там лампочки для офісу чи для дому. Тому все-таки інформування виробниками є дуже важливим, зокрема через екомаркування є дуже важливою частиною політики Європейського Союзу по зеленому курсу, по циркуляції, економіці замкненого циклу і так далі. І також мікропластик, ми вже трошки про нього говорили, та на сьогодні в Україні це питання не настільки досліджене і настільки відоме, і настільки звертають увагу, але в Європейському Союзі говориться, що треба думати, як зменшити попадання мікропластику в довкілля, питну воду та продукти, проводяться відповідні дослідження, як воно впливає також і на наше здоров'я. Щодо текстилю, Європейський Союз, власне, говорить, що треба застосовувати, пропагує застосування моделей сталого виробництва до текстилю, включаючи заходи щодо екодизайну, зменшення хімічних речовин, які використовуються при виробництві різних текстильних товарів, збільшення можливості для переробки текстилю, збільшення інфраструктури для ремонту різного роду одягу та повторного використання. Наше в Україні, напевно, можна знайти, в нас є багато досить можливості для того, щоб поремонтувати ті чи інші речі. Ну, в Європі таких речей, я, в принципі, майже не зустрічала, хіба майстерні, які організовуються органами місцевого самоврядування. Так, зазвичай, оскільки речі є дуже дешеві, попадають з розвинених країн, то ніхто навіть і не думає, яким чином там щось, що відпоролося, зашити, чи щось скоротити, чи перешити. Тобто, на жаль, політика є зовсім інша на сьогодні через те. І це зумовлено тим, що немає інфраструктури, власне, для ремонту таких речей. Тому числі і для відходів електричного, електронного обладнання, інфраструктура не розвинена. Тому треба інфраструктуру збільшувати. І також до 25-го року країни повинні досягнути високих рівнів роздільного збору відходів текстилю, що посилить, має інтенсифікувати сортування цих відходів, повторне використання та переробку текстилю в інші текстильні вироби. Союз подумав про експорт відходів, бо розуміють, що значна частина відходів, в тому числі пластику, попадає в розвинені країни, відходи електричного, електронного обладнання попадають в сусідні країни не Європейського Союзу, навіть не як відходи, а як секонд-хенд, там ми знаємо, до нас і телефони, і комп'ютери попадають, але чи вони потім можуть бути використані, чи це справді є просто брухт, це вже інше питання. Тому Європейський Союз планує обмежити експорт відходів, які мають негативний вплив на довкілля та здоров'я третіх країн, і які можуть бути оброблені в межах Європейського Союзу. І також будуть вживатися заходів щодо подолання екологічної злочинності в сфері нелегального експорту відходів і посилення контролю за переміщенням відходів. Тому цю проблему Європейський Союз розуміє, і ця проблема стосується не тільки експорту таких відходів роздільно зібраних, які піддаються переробці, там чи пластику, чи паперу, чи інших відходів, але також є і великі проблеми щодо поводження з небезпечними відходами, навіть таких найуспішніших, найдемократичніших країнах, як Велика Британія. Буквально недавно було дуже цікаве журналістське розслідування, як в Англії поводять з небезпечними відходами. Ну, ситуація майже така, як в Україні, що тішить, що ми не одні, але виявляється, там також є такі проблеми, власне, через неналежний екологічний контроль за поводженням з небезпечними відходами. Тобто майже так, як і у нас, на жаль. Отож, так коротко про цілі, напевно, що все, бо інформації є дуже багато, але, в принципі, в концентрованому виразі сказала, хотіла ще звернути вашу увагу також на аплікації EPL, які є доступні на нашому сайті, які можна завантажити безкоштовно. Зокрема, ми описували концепцію нуль відходів від теорії до практики, вона може, навіть світло з'явилось під кінець моєї
презентації. Так, вона описує власне концепцію нуль відходів, яка може бути корисна і органам місцевого самоврядування, громадським організаціям. І також ми намагалися описати кращі європейські практики управління відходами і базуючись на своєму досвіді відвідин тих чи інших країн Європейського Союзу. Тому ці публікації також можна скачати в нас на сайті. Так, і якщо вас цікавий, також дуже цікавий, гарний ресурс є на сайті наших колег з Європейського екологічного бюро, такий таймлайн для того, щоб EU Transition to Circular Economy, тобто які заходи вживаються ЄС для того, щоб перейти до економіки замкненого циклу. І тут є такий дуже цікавий, дуже корисний графік. Я можу це посилання скинути в чат, тому якщо комусь цікаво, можете собі зберегти, зараз хвилинку, зберегти і користуватися. Так, у мене все щодо презентації. Можливо, в нас тут є багато колег, для яких ця тема є така дуже-дуже близька. Можливо, хтось би хотів доповнити якісь коментарі свої висловити, чи питання, чи якісь інші інпут до нашої розмови сьогодні про Європейський зелений курс і про їхні цілі щодо поводження з відходами. Так, бачимо, у нас тут є Діана Павловича, є Ніна, маєте якісь думки з того приводу. А Ілля Гончаренко вже голосився. Прошу, пане Ілля. Добрий день, шановні колеги. Ну, цікава дуже тема, і намагались ми з громадською організацією з Харкова виграти грант у Міжнародного фонду відродження на розробку місцевих екологічних політик з врахуванням європейського Green Deal. Але, на жаль, в нас нічого не вийшло, але ми руки не опускаємо і, як це сказати чесно, ліземо в місцеві громади. Але ну, дуже-дуже складно, бо голови, ну, не те, що там про європейські нормативно-правові акти. Вони в екологічних питаннях на рівні горизонту. Нічого не розуміючи, окрім купівлі контейнерів та виділення коштів на ліквідацію несанкціонованих сміттєзвалищ. Ну, це максимум. Будь ласка, розкажіть, як у вас у Львові на Західній Україні з цим питання? Бо вмовити когось із міських голів безкоштовно отримати наші послуги щодо розробки чи то петиції, чи то основи до екологічної стратегії. Ну, перед нами такий мур ставлять, що просто жах. Як у вас? Ви знаєте, також порізно не можна сказати, що всі дуже сприймають цю тему, бо для них вона є не зовсім пріоритетною. Зараз є багато інших пріоритетних сфер, і охорона здоров'я, освіта і соціальне забезпечення. Через те відходи, на жаль, не займають такого високого пріоритету. І ви праві, насправді екологічна свідомість багатьох членів, працівників органів місцевого самоврядування не така висока. Тому якщо говорити та про Green Deal, то звичайно, що для них це вища математика. Ми також навіть експерти розуміємо, що ті цілі, які ставляться в Європейському зеленому курсі для України, вони є ну, наразі нереальними, тому що наразі в нас немає навіть законодавства, яке би нам допомогло ці цілі досягнути. Тому зрозуміло, що органи місцевого самоврядування досить скептично до цього ставляться. Вони базуються на чинному законодавстві, на чинних практиках поводження з відходами. Але екологічна освіта, просвіта – це
є такий досить серйозний аспект, треба з того починати з освіти людей, самоорганізації людей. Ми бачимо, що на сьогодні найбільше таких активних, таких корисних проєктів в сфері налагодження інфраструктури поводження з відходами відбувається з ініціативи громадськості, громадських організацій, активних громадян, залучається до цих проєктів від вчителів до священників, до інших верств населення. І потім, коли вже органи місцевого самоврядування бачать, що люди готові, що люди самоорганізувалися, вони знають, що вони роблять, вони вже долучаються. Тому, на жаль, все йде так знизу до верху, тобто bottom-up підхід, а не навпаки. В нас на Заході, звичайно, все також дуже залежить від органів місцевого самоврядування, хоча багато з них розуміють, що були в Європі, бачать, як це все там відбувається, розуміють, що це також наші перспективи, там через 5-10 років, тому треба до цих перспектив готуватися. Ми також проводимо просвітні заходи, розказуємо вже про те, що їх чекає із прийняттям закону 22.07.1.д про управління відходами, чи про відходи, як він тепер називається, що ієрархія поводження з відходами, розширена відповідальність виробника, також повинні стати для України реальністю, тому це треба враховувати. Звичайно, прописувати його в якихось таких документах юридичних обов'язкових ми, на жаль, не можемо, бо ще немає відповідного законодавства, але це законодавство, сподіваємося, в скорому часі буде прийняте, і дуже би нам хотілося, щоб воно дійсно мало вплив на ці органи місцевого самоврядування. Маємо позитивний приклад, як ми працювали в рамках одного проєкту з громадою однієї Львівської області. Це була Рудківська територіальна громада. Ми також разом з ними мали спільний проєкт, що фінансувався Фондом відродження, і розробляли для них, пробували розробити таку схему санітарної чистки населеного пункту. Бо це такий документ, який передбачений чинним законодавством, але просто одиниці населених пунктів мають ці документи. Вони їх не мають, розуміємо, тому що зовсім немає інфраструктури, яку описувати в цьому документі. Тобто інфраструктури поводження з відходами майже немає, сміттєзвалища нелегальні, треба їх закривати, рекультивовувати, тому такі схеми санітарної чистки не розробляються. Ну, але є населені пункти, які хочуть мати ОТГ, які хочуть мати ці схеми, тому що населені пункти ОТГ, які мають такі документи, стратегічні документи, вони їм легше подаватися потім на фінансування, легше отримувати кошти через гранти, через інші джерела для того, щоб фінансувати ту ж саму сміттєсортувальну лінію, ті ж самі контейнери, ті ж самі послуги по збору різних видів відходів, небезпечних відходів там і так далі, якусь інфраструктуру налагоджувати. Тому трошки вже беруться за голову і розуміють, що все-таки також такі мають бути політичні документи локального рівня, і над цим треба працювати. Дякую. Запрошуємо ще ставити запитання у Facebook трансляції, можете і там також ставити запитання. Дякую, Олю, за таку комплексну презентацію. Бачимо, що ця проблема є дуже багатоаспектною, і також бачимо, наскільки амбітними є європейські цілі у сфері управління відходами. Звичайно, Україні ще потрібно пройти досить довгий шлях, щоб наблизитися до тих цілей і орієнтирів. Але з іншого боку, Україна є в більш вигідному становищі, бо маючи оцей досвід, маючи доступ до європейських практик, до європейського досвіду, ми можемо значно скоротити цей еволюційний шлях і дійти до тих практик значно швидше. Тому треба нам використовувати, власне, оці орієнтири, цей досвід для власної користі, для вдосконалення системи управління відходами в Україні. Запрошуємо ще задавати запитання, коментарі, хоча час наш вже, в принципі, закінчився. Якщо немає запитань, тоді дякуємо учасникам за активність і до нових зустрічей.